Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Про 30 тисяч військовим пише пранкер і блогер Вольнов. Тут на одну людину 33 мільйони гривень витрачають, а ви про якихось 30 тисяч, коментуючи інформацію про те, що Держканал Дом витратить 33 мільйони гривень на шоу колеги Зеленського по 95-му кварталу. Йдеться про ток-шоу з робочою назвою «Тихий вечір». Планується, що історію героїв шоу повинні бути прикладом для натхнення, наслідування та посилення відчуття віри в себе та перемогу. ДП «Мультимедійна платформа іномовлення України», телеканали «Дум» і «UATV». Мінреінтеграції 20 січня уклало дві угоди з переможцями мистецьких конкурсів щодо виробництва телепрограм на 65 мільйонів гривень. Про це повідомляють «Наші гроші» з посиланням на тендери 1-2 у системі «Прозоро». Фірма «Sun Films» узяла 33 мільйони гривень на створення ток-шоу з робочою назвою «Тихий вечір» українською мовою. Йдеться про 37 випусків довжиною 45-50 хвилин по 888 тисяч гривень. Ціна включає підготовчий період на 210 тисяч гривень і знімальний період на 678 тисяч гривень. Продюсером програми є Андрій Боутьонок. Вона виходить під назвою «Тихий вечір» з Оленою Кравець, бо її веде колишня учасниця «Кварталу 95» та колега Володимира Зеленського Олена Кравець. Замовник пише, що авторами залучать Юрія Карагодіна і Наталію Гаріпову. Обоє працювали над багатьма шоу та серіалами, а зараз працюють над благодійним проєктом «Доброго вечора, ми з України» та над ютуб-проєктом «Мамо, я ганяю тачки» з Володимиром Дантесом. Юрій Бутусов щодо цього пише наступне – марафон мародерів. Подивився вражаюче розслідування «Бігус.Інфо» про телекомпанію «Кінокіт». Це просто аморально. Вважаю, що Національне антикорупційне бюро має негайно відкрити кримінальну справу проти керівників Офісу президента, які відверто мародерять державний бюджет під час війни. Схема така: перша. Через початок війни Офіс президента забороняє самостійний ефір усім телеканалам і створює єдиний марафон, який порушує свободу слова, а це окреме питання розслідування про корупцію. Друге. Виробляти більшість контенту для цього єдиного марафону на усіх телеканалах Офіс президента вповноважує державний телеканал «Рада». Але телеканал, який має свій значний бюджет та штат робітників, чомусь відмовляється це робити самостійно і тому замовляє виробництво телемарафону комерційній компанії «Кінокіт», яка належить через підставних осіб заступнику голови Офісу президента Кирилу Тимошенко. Третє. Платить за це телеканал «Рада» гроші платників податків – 10 мільйонів гривень на місяць, непомірні гроші за контент, який гонить в ефір «Кінокіт». Компанія Тимошенка під час війни добре розкручується за рахунок корупційної неконкурентної змови. Четверте. Цього не було в сюжеті, але я подивився, а скільки у нас витрачає держава на отримання телевізійних засобів масової інформації у 2022 році. Може, ніхто інший не може робити телемарафон. Ми утримуємо аж 4 державних мовника. Четверте. Перше суспільне мовлення – 1,873 мільярди гривень. У 2021-му – 2,2 мільярди. Насправді, один – це телеканал з великим штатом працівників, з кількома потужними радакціями, машинами, багатьма офісами та сучасним обладнанням для усіх видів зйомок мав би бути зобов'язаним робити телемарафон. Причому суспільне це зробило б незрівнянно вищої якості, ніж якийсь там «Кінокіт». Четверте. Два. Телеканал «Дом» – 362 мільйони гривень. У 2021 році – 977 мільйонів гривень. Цей телеканал не має ніякого впливу на значення один з незрозумілих проєктів Офісу президента, який платником податків. Не пояснюється. Четверте. Три. Російськомовний телемарафон «Freedom» – 165 мільйонів гривень. Чи є сенс витрачати кошти платників податків на російськомовний телемарафон? І чи дивиться хтось взагалі і цей проєкт Офісу президента? Четверте. 4. Телеканал «Рада» – 407 мільйонів гривень. У 2021 році – 84,7 мільйони гривень. Канал займається не висвітленими роботами парламенту, а пропагандою однієї партії та боротьбою з критиками влади під керівництвом Офісу президента. Чи варто на це витрачати кошти платників податків? Загалом 2 мільярди 905 мільйонів гривень платників податків витратить держава на своє телевізійне мовлення у 2022 році. Для розуміння цін у військовому вимірі – це приблизна вартість понад 26 тисяч квадрокоптерів «Mavic 3». Але ці ресурси не використовуються, і ключовий проект державного мовлення державний канал купує у маленької компанії, яка ніколи не займалася телевізійними новинами і за 10 мільйонів забиває значну частину телеефіру якимось низькопробним трешем. Не соромлячись, замість виробництва відеосюжетів зачитувати глядачам з екрану твіти та пости держслужбовців та радників Офісу президента. Бо якщо в ефірі Зеленський, Єрмак і сам Тимошенко кожні 10
10 хвилин, то можна робити все. Коли більшість інших продакшенів змушені були закритися через війну, компанія Тимошенко в прибутках. Впевнений, що по результатах розслідування Pegus.info Національне антикорупційне бюро має порушити кримінальну справу проти мародерів, які використовують війну, щоб заробляти та тягнути з бюджету, в той час як країна по гривні скидається на квадрокоптери, машини, оптику, зв'язок, форму, озброєння, які Офіс президента не фінансував до війни та не фінансує зараз. Бо виглядає так, що для Офісу Зеленського власний піар вартує дорожче, ніж перемога. Це і є корупція. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!